Та ні, це 11 найкращих стануть королями слопаків. З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Резонансна справа. Откровення відомої української екс-військової. Про чоловіка-тирана. Це жах якийсь. Нові свідчення інших жінок, які постраждали від його насильства. Я хотів мене зґвалтувати. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. А що це у вас там таке? Рибні кульки. Гумористична прем'єра. Рибні кульки, щульки? А скільки? 100 гривень. Ні, я питаю, скільки є такі кульки? Тільки стюльки. Тоді замість цієї кульки дайте мені рибні кульки, щульки. Новий вечірній квартал. 4 та 11 листопада о 19:30 на 1+1 Україна. Я Україна. Довгоочікувана прем'єра. От просто не переможе. Світ на вигоріт. Україна. 17 листопада. Щоп'ятниці о 19:30. З 27 листопада. Дитині не місце за ґратами. Ти сама це чудово розумієш. Брехня, що не зламає її. Ти не винна. І ми це доведемо. Коло омани. Прем'єра з 27 листопада о 20:30. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисет Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисет Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Екстратерм льодяники. Зустрічайте льодяники Екстратерм Інтенсив також при закладеності носа. Які радощі приховані у сімейному статуті комсомольської родини, Катерина вирішила